Вибори президента Молдови досягли практично завершення. Чинна президентка Майя Санду оголосила про свою перемогу та подякувала усім виборцям за порятунок демократії. Цитуємо: «Молдово, сьогодні ти перемогла. Разом ми продемонстрували силу нашої єдності, демократії та відданості гідному майбутньому. Дякуємо вам, дорогі молдавани, вдома та за кордоном. Ідіть з гордістю, ви свобода, надія та стійкість. Я пишаюся тим, що можу служити вам усім», написала Санду в мережі X, колишній Твіттер, нагадаю. Санду здобула перемогу над екс-генпрокурором країни Олександру Стояногло, який представляє позиційну проросійську партію соціалістів із відривом у понад 10% голосів. Як показують підрахунки, фактично 100% голосів за Санду проголосувало понад 55% виборців, за Стояногло 44,6%. Про це повідомляє офіційний сайт Центр виборчкому країни. У ніч на 4 листопада канал ТВ8 показував відеозвернення політкині. У ньому Санду заявила, що молдавани дали урок демократії, гідний того, що його записали в підручники історії. «Сьогодні ви врятували Молдову. У нашому виборі гідного майбутнього ніхто не прогадав. Свобода, правда і справедливість перемогли. Молдові вдалося продемонструвати свою волю і силу через голосування кожного з нас. Ми довели, що об'єднавшись, ми можемо перемогти тих, хто хотів поставити нас на коліна», сказала Санду. Санду фактично переобрана президенткою Молдови. Вона заявила, що президентська кампанія зіштовхнулася із низкою викликів та безпрецедентною атакою. Власне, вона розповіла про те, що намагалась Російська Федерація впливати на вибори в Молдові, чого тільки вартують підтвердження того, що наданомальна активність була в другому турі виборів, нагадаю, вчора саме з боку Придністров'я. От по мосту в бік Молдови від Придністров'я величезна кількість машин рушила, аби голосувати. Також, ви прекрасно знаєте і бачили ці кадри, велику кількість голосів Стояногло отримав саме в двох союзних государствах. Це Білорусь і Росія. Дільниці на Білорусі були масово закинуті росіянами, відповідно з фальсифікаціями. Ну і вже публікуються кадри, як безкоштовно літаками, цілими літаками молдаван закидають в Білорусь і в Росію, аби фальсифікувати вибори і голосувати. От ви бачите ці кадри, просто такі сотні летить в Білорусь. Ну, але, перепрошую, бачимо, що це не допомогло все-таки Росії зірвати вибори і просунути свого кандидата. Але хочу вам сказати, що це не є виграна, звичайно ж, війна проти Росії. Це виграний бій. І виграний бій такий, знаєте, не найпотужніший, тому що Молдова – це є парламентська країна, і дуже скоро вже будуть парламентські вибори. Відповідно, цілком можливо, що Кремль тестував оці от каруселі, тестував шляхи, як можна тиснути саме на Молдову і на вибори. Ну і ключовими будуть парламентські вибори, якщо не помиляють, ми сьогодні будемо говорити, вони будуть наступному році. Відповідно, це дуже і дуже важливо. І от треба розуміти, що вкидання в пропаганду росіянами на території Молдови, воно є дуже і дуже потужним. Можливо, хтось з вас бачив кадри з регіону Молдови, Гагаузії, де там велика кількість проросійських налаштованих громадян. Вони просто роками були опрацьовані, і, відповідно, вони кажуть, що вони хочуть в таможений союз, вони кажуть, що вони не хочуть в Європу. Чому? Тому що, якщо Молдова крокуватиме до Європейського парламенту, Євросоюзу, перепрошую, відповідно, вони будуть працювати ніч і день, вони будуть нічого не заробляти, а вони хочуть назад до Радянського Союзу, коли вони йшли в магазин і знали, що можуть купити, що в них є гроші. Ну, ми розуміємо, так, це є тирада і це є ключові наративи російської пропаганди. І, аби ви розуміли, в першому ж турі виборів, чому, власне, був другий тур, тому що не набрала 50% Майя Санду, також був референдум за вступ Молдови в Європейський Союз. І там таки на тоненького дуже, так, вдалося таки отримати підтримку молдаван для вступу. Але більшість розповідає, що вони проти, ну не більшість, а частина, про яких ми говоримо, про російських, вони проти вступу в ЄС. І одна з причин, вони кажуть, що це дуже дорого, ми не хочемо бути як Україна. Ті самі наративи, до речі, пригадайте, як парламентські вибори в Грузії 26 числа відбувалися. Провладна партія також казала, що ми не хочемо виглядати як Україна. Те саме Росія намагається зробити і в Молдові. І, відповідно, хочу вам сказати, що також питалися в молдован, ті, хто голосували проти Європейського Союзу і, звісно ж, проти Майї Санду, а що, як лунало питання про Європейський Союз, вступ і що було на референдумі. Ці особи навіть не можуть сказати, що там було прописано. От вони подивилися зомбоящик, їм сказали, що це погано, багато років їм розповідали, що це загніваючий запад, і вони просто пішли і просували проти. Вони навіть не знають в суті питання, про що йдеться, про які економічні перспективи йде мова. Нічого. Це от такий от електорат проросійський, якого не цікавить взагалі аналіз, якого не цікавить взагалі перспективи розвитку, а буквально подивитися Скабєєва, подивитися Соловйова і відповідно зробити так, як вони кажуть.